Блок законопроєктів про нацбезпеку та припинення дружби з Росією. У Верховній Раді сьогодні, на відміну від попередніх двох днів, депутатів достатньо для позитивного голосування. І, зрештою, Рада ухвалила низку законопроєктів. Усі деталі розкаже Ксенія Барвіненко. Вже традиційно четвер для депутатів став днем гучних заяв та важливих голосувань. За дві години роботи парламентарії ухвалили два безпекових законопроекти. Спочатку 244 голосами затвердили прилеглу зону території України. Надважливий проект, який посилює силові контрольні функції українського військово-морського флоту, прикордонної служби, зокрема морської охорони, в прилеглій зоні України. Що таке прилегла зона? Україна ратифікувала конвенцію з морського права ще в 1999 році, в якій визначено термін прилеглої зони. Це морська територія, яка просягається на 24 милі від узбережжя України. Зараз ми контролюємо територіальне море, це 12 миль. Після взялися за проект закону про розмінування територій на Донбасі. Ми говоримо станом на сьогодні про 7 тисяч квадратних кілометрів нашої території, яка знаходиться на контрольованій території урядом України. І також після звільнення земель Донбасу йдеться також, за оцінками спеціалістів, приблизно 9 тисяч квадратних кілометрів. Та поки в залі фракції шукали голоси, в кулуарах депутати гадають, де взяти гроші на фінансування діяльності новоствореного центру протимінних операцій. Єдине, нас не зовсім влаштовує, це створення чергового органу центральної виконавчої влади, бо ми завжди виступали проти цього, бо саме на апарат управління йдуть там левові кошти. Але це вимога є наших міжнародних партнерів, і в такий спосіб це буде вирішено. Дійсно, є фінансування дуже багатьох і міжнародних організацій, і міжнародних установ, фінансування йде від Європейського Союзу на цю тематику, від НАТО. І зараз це питання значно пришвидшиться через те, що ми взяли і створили, завдяки цьому законопроекту, дуже вірну, ефективну модель того, як це буде відбуватися. Після кількох невдалих спроб документ все ж підтримали 242 нардепи. Закон прийнятий, колеги. Після безпекових питань перейшли до врегулювання міжнародних відносин. Президентський законопроект про припинення дружби та співробітництва з Росією під куполом обговорювали найдовше. Російська Федерація зухвало знехтувала основоположними принципами договору, в тому числі порушуючи територіальну цілісність України, вчиняючи збройну агресію проти України, застосовуючи військовий та економічний тиск, втручаючись у внутрішні справи України, порушуючи суверенну рівність та права громадян України. В опозиції цей документ одразу назвали передвиборчим піаром і голосувати відмовились. За словами засновника опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка, договір вже припинений, адже МЗС надіслало офіційного листа до Росії про намір припинити дію документу. Тож втручання парламенту не потрібне. За словами політика, наразі важливіше звільнити українських моряків. Ми не бажаємо приймати участь в передвиборчій кампанії діючого президента, тому не будемо голосувати за такий проект закону, тому що він просто протирічить здоровому глузду і всьому законодавству. Це просто піар-кампанія. Практичних дій представників сьогоднішньої влади по звільненню полонених моряків не роблять. Роблять якісь заяви, піаряться на цій темі, як піарились на Савченка, як піарились на Сенцові. А прямого діалогу по звільненню моряків не проходить. А я вважаю, що це головне сьогодні, щоб вийшли на прямий діалог на майданчики Євросоюзу. За посередництвом пані Меркель, вона пропонувала свої послуги в цьому сенсі, і вийти на прямий діалог по звільненню людей. З четвертої спроби документ підтримали. Про те, що насправді зміниться після імплементації цього рішення, не можуть пояснити навіть ті, хто за це голосував. Припинення договору про дружбу і співробітництво жодним чином не вплине про припинення агресії з Російською Федерацією, про повернення Російською Федерацією ганебно анексованого Криму. Воно не поверне і не зможе зменшити тої агресії, яка відбувається в Азовському морі. Припинення договору не вплинуло б на повернення наших моряків. На практиці для світу це меседж.
про те, що ми не розглядаємо в перспективі жодного потенціалу ні для партнерства, ні для співробітництва, ні для дружби з Російською Федерацією. Договір про дружбу з Росією втратить свою чинність 1 квітня наступного року, адже саме в цей день спливає 10-річний термін дії документу. Ксенія Барвіненко, Лариса Зубенко, Володимир Самченко, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал «Інтер».